Друзі, ми продовжуємо ефіра «Файного ранку». І знаєте, от все. Прийшов цей момент, який я так довго чекав. А саме зараз ми будемо говорити про піцу, про страву, яку я просто обожнюю. І саме про це я буду говорити із Віталієм. Віталій Колошиця у нас у прямому ефірі «Файний ранок». Я тебе вітаю. Доброго ранку! Так, і хочу сказати, що це не простий хлопак, а хлопак, який брав участь на чемпіонаті світу із приготування піци в місті Парма, Італії. Саме про це ми трішки поговоримо, і, звісно, про фестиваль піци у Чорткові. Знаємо, що ти їздив цього року в Італію, що ти там показував майстер-клас для інших представників та країн, загалом для журі. Що саме там відбувалося? Хочеться дізнатися. Насамперед, це найбільше дійство для всіх піцерій світу. Проводився чемпіонат в місті Парма. Угу. Я навіть не знаю, стільки всього сказати за пару секунд, це майже неможливо. Для тих, хто розуміє, для фанатів піци, це щось з чимось. Це найбільша подія року, до якої всі на протязі року готуються. Угу. І це все заради того, тих 15 хвилин, яких ти виступаєш. А от скільки часу, скільки років, напевно, що це буде доцільніше запитати, ти вже готуєш піцу? Ну, якщо взяти сумарно, від першого дня, відколи я взяв в руки тісто, це, напевно, вже 6,5 років. Угу. Я, знаєш, я коли ще там вчився в школі, я от прочитав десь там на сайті, де було там резюме, там викладав «Піцайоло». Хто ж він такий? Хто такий той піцайоло? Так, потім я вже второпав, що це, власне, людина, яка готує піцу. Що входить в обов'язки піцайоло? Обов'язки піцайоло, саме перше, приготування тіста, організація робочого місця. Угу. Місця. Повністю контроль продуктів, контроль нарізки продуктів. Ну, в залежності від габаритів і розмірів піцерії, якщо піцерія велика, з великим оборотом, є помічники, які допомагають нарізку робити повністю, заготовки повністю, і піцерія це контролює. Він відповідає за якість піци, за час виготовлення піци і за її, якби, візуальний вигляд і смакові якості. А от ще трішки більше про, власне, чемпіонат в Італії. Скільки часу загалом? 3 дні. Три дні, так? І на слідуючий рік, мені здається, що зроблять 4, тому що з кожним роком все кількість людей збільшується. Да. Наприклад, там є така категорія класична піца. Це самий головний конкурс. Самий головний, можна сказати, такий етап. І хто зареєстровується на класичну піцу, як правило, там понад 350 учасників в цій категорії. Тобто 3 дні, це вони просто 3 дні без перестанку, по 5-6 чоловік в захід, вони готують піцу. Оцінюються суддями зразу. А як ти дізнався про цей чемпіонат? Ой, мені здається, чи будь-який піцеолог, який починає гуглити, що таке піца, і туди він по-любому знайде інформацію про чемпіонат світу з піци. А хто допоміг тобі, можливо, там фінансово необхідні були кошти, дуже... щоб ночувати в Пармі, так, для матеріалів, то для заготовки, для продуктів, тобто, щоб ти не затрачався самостійно, щоб тобі, власне, там з Чорткова хтось допоміг, чи, можливо, з Тернопільщини? Ну, насправді було неймовірна кількість людей, задіяних в цьому. Просто неймовірна. Я коли почав рахувати, я прийшов більше 30 людей, які хоча б якось внесли свій вклад в мою поїздку. Ну, основними спонсорами виступили дві організації. Перше, це моя піцерія Престо, там, де я працюю, що в піцеріало, і міська рада в лиці мера. Угу. От, це були 2 таких серйозних фінансових вливання. А скільки людей брали участь в цьому чемпіонаті? Скільки піцайол приїхало? І з яких країн, власне, там брали участь? Наскільки там от офіційне табло повідомляло, що було 776 людей. 776 людей? Так. 42 або 43 країни світу, я точно не пам'ятаю. Призові місця були чи ні? Де загалом на чемпіонаті? Тобто, були якісь номінації? Ну так, чемпіонат проходить так. Є 10 категорій, і в різних категоріях змагаються піцайоли. Це римська піца, ну там, можу перечислити всі, якщо вона часу так, це у нас є трофей Хейнс Бенк.
Тобто це змагання в включені в чемпіонат світу по піці приготування перших страв. Для Італії перші страв – це паста і ризотто. Тобто учасник готує, є чотири судді, він готує пасту або ризотто, і його оцінюють як кухаря при піцерії. Тобто якщо він працює, має власну піцерію, наприклад, або шеф піцеріолог, він готує цей. Далі є піца вдвоєм. От то, яку ми брали участь для себе, відкрили цю категорію, піца адуе називається. Тобто піцу готує дві людини. От якраз мій опонент Сергій Чупір, ми з ним разом їздили від України, і ми взяли участь в цій категорії. Чому так сталося? Була вільна категорія. Я кажу, давай попробуємо, візьмемо. Давай. Так як я кухар за фахом, є трошки у мене великий стаж роботи, я виступав в ролі кухаря, а він в ролі піцейола. Тобто суть така, піцейола готує тісто, кухар готує начинку. Коли піца готова, він викладає піцу, і далі працює кухар, розкладає всю начинку і презентує це суддям. Далі є піца інтелія, тобто піца в бляшці, римська піца. Піца інпала, тобто піца, яка готується на лопаті. Класична піца – самий головний конкурс. Тобто чемпіонат, хто виграє класичну піцу, виграє чемпіонат, скажімо так. Це закон так завжди було. Піца наполітана – це моя категорія, в якій я розвиваюся. Тобто наполітанська піца, але там регламент – STG. Тобто піца, яка йде по регламенту. Є правила, по які вона готується, є рамки, є база знань, які ти мусиш знати. Від моменту, коли я почав готувати і коли презентував суддям, було задано близько 35-40 запитань стосовно цієї піци. Скільки помідор, яка якість і тому подібне, до самих дрібних знань. А треба володіти італійською мовою чи просто англійською? Чи якою вже вмієш володіти? Ну, моя особиста думка, якщо ти не знаєш італійською, в піца наполітана, ти не зможеш прийняти участь. Ти не зрозумієш, що ж тебе хочуть, навіть якщо ти будеш знати ідеальний регламент, ти не зможеш пояснити. Тобто, мені здається, що якщо ти не знаєш італійської, смислу брати нема. Або наймати за неймовірні гроші в Італії перекладача. Ну, а справді це дуже круто, що ти взяв участь власне в такому чемпіонаті, такого великого масштабу, це чемпіонат світу з приготування піци. От знаєш, є там Ліга чемпіонів футболу, там переможцям дають кубок у вигляді м'яча, а от переможцям вже там у номінаціях це повно, що така велика піца, так? Ні, це... Фантазія класна, воно було би супер, але, на жаль, ні, там такі. Чим ближче, знаєш, як нагородження приходить від найменш, ну я не можу так сказати, найменш важливої, але від найменш престижної до класичної піци. І от і ти все більше і більше сидиш, і на це називається вечеря чемпіонів. На вечері чемпіонів ти сидиш, там більше тисячі людей сидять за столиками, їм подають їжу, і на сцені зразу дійство нагородження. І з кожної категорії ти все бачиш кращі і кращі, кращі кубки, і там просто витвори мистецтва. Той кубок, ну, я не можу навіть це пояснити. Треба бачити. А от ти в Італію від України поїхав, вас було двоє, так, двоє учасників, але це, напевно, щось ще треба в Україні виграти, так, щоб від України поїхати? Ну так. Ми з Сергієм виграли чемпіонат України. Він виграв класичну піцу перше місце, я за ним друге місце зразу. А де проходив чемпіонат? В Львові. Щорічно проводиться в Львові. Піца фест. Це наш чемпіонат. І готуємося до нього, як завжди. Я просто уявляю, як смачно побувати. Це просто, яка це спокуса спостерігати і це все відчувати, оцей аромат піци, це просто щось неймовірне. Ну, знаєш, я читав на одному із тернопільських видань про те, запитували тебе, чи не буде тобі тісно у місті Чортків після такого великого масштабу, вже побувавши на чемпіонаті світу у Пармі? Ну, Чортків великий, і в Чорткові не можна, щоб було тісно. На даний момент поки що я не планую нікуди приїжджати, розвиваюся поки що у власному місті. І популяризую його по можливості. Ну і, звісно, так наприкінець хочеться ще згадати про фестивалі піци у Чорткові, а саме ти є одним із організаторів так цього фестивалю. Більше про це, коли він буде відбуватися, на кого там слід чекати. Це цікавий фестиваль, експеримент для самого Чорткова. І взагалі в Україні я не дуже чув, щоб були фестивалі, як такі. Попробуємо організувати, попробуємо зробити багато всього цікавого. Значить, він буде проводитися з 15 червня. Вхід вільний для всіх, тому що це центральна площа міста. Площа Героїв Євромайдану в Чорткові. Будемо там в рамках цього фестивалю чи бити, чи ставити рекорд України.
як саме більша піца. Саме більша кругла піца, нам так сказали. От, подали заявку на реєстрацію рекорду. Ми будемо попробуємо зробити 8 метрів в діаметрі. Круто. Так. 8 метрів в діаметрі. А хто потім її буде їсти? Як її потім їсти? Цю піцу ми потім роздамо людям. Всім. Класно. Ну, в мене є ідея така, щоб взяти з собою коробки для піци. І саме перше роздати, в нас якби є доставка, є кур'єри, і ми розвеземо по різних благодійних організаціях і по дитячих будинках до левого частку піци, а решту ми роздамо людям, які будуть на площі в той момент. Ну, це дуже хороший захід. Насправді, просто всіх запрошуємо тернополян, всіх гостей, всіх представників із областей України. Власне, в Чортків 15 червня буде дуже круто, зберуться найкращі піцайоли України, які будуть встановлювати рекорд України. Отож, це все буде безкоштовно, так, це все буде відбуватися на Чортківській площі, отож, раді всіх там бачити. Я приїду, чесно, от приїду. Буду чекати, запрошую всіх. Ну і, звісно, я тобі дякую, що ти завітав до нас в студію, за те, що поділився враженнями стосовно чемпіонату світу, за те, що ти продовжуєш цю справу, дуже спостерігаю за тобою і бачу, що ти кайфуєш від своєї справи. І, звісно, розповів про фестиваль, який буде у Чорткові згодом вже 15 червня.